Дозвіл Україні бити по Росії зброєю Заходу призведе до ескалації конфлікту між цими країнами і Росією. Це прокоментував таке прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. І він звинуватив великі західні держави в тому, що своїми рішеннями вони зовсім не сприяють встановленню миру, а навпаки посилюють напругу в відносинах з Москвою. І Фіцо вважає, що це призведе до фатальних наслідків. І він же наголосив, що не пристане на такі рішення цих країн НАТО і зробить все, щоб мир став пріоритетом перед війною. Нагадаю, понад 10 держав дозволили Україні використовувати передану зброю для ударів по території Росії. Серед них Велика Британія, Франція, Канада, Фінляндія, США, Польща, Нідерланди, Швеція і Чехія. Ну, ви розумієте, які відчуття і які коментарі хочеться сказати на думку Фіцо, що це, мовляв, призведе до фатальних наслідків. А те, що Росія нас обстрілює і знищує Україну, то це, на його думку, нічого. Це не призводить до ескалації конфлікту.